somebody who can help me out. I'm picking up the pieces, they keep raining down. Is there anybody who can end this war? Been fighting for so long, I forgot what we're fighting for. So Father, can you pardon our sins? Tell me how we lost the answer to this question. What is love? You know, I think we're starting to forget. Since I thought about that day, and it's so sad that it had to be this way. Man, I love the stories that you say, 'cause it's pathetic. Don't forget it, 'cause I know I won't. Don't try to tell me that you think you know me. Your head's so can't hear what you're saying, and I don't wanna be there when you fall back down and hit the ground. Instead you said goodbye, my friend. I'll replace you with fame. It would be nice to hear you're sorry, but I guess that things will never change with you. Don't try to tell me that you think you know me. Your head's so high, I can't hear what you're saying. And I don't hit the ground. I'll be waiting right here when you do. Буде хоч чим волого закривати. Та ми вам балії приготували.
Салюти! A leaf in the breeze. А от то що тут стоїть? На що воно? Пусте буде стояти? Ми приїхали. А що ми п'ємо, люди дивляться? Що діє на вулиці? Гроші більше на все. Нехай вони вам підказують, я вам буду задавати питання. І коли познайомились перший раз з молодою? Ще всім секрети розказати. Ні, хай молоде скаже розмір і тут. Коли познайомився з молодою? Тіли зелені, зелені. Об'єм талії молодої, молодої. Свати помагайте. Зеленіли. Об'єм талії. Зараз прям мір. 90-60-90. Ні, нам тільки талії. Давайте скоренько. Розмір ноги, ну хоч щось не знаєш. Все, у нас не буде молодої і молодого. Ну мало, ну що ж, я кажу, у нас така молода хороша. Поки зелені не з'являться, як вас знайдуть. We are all bound. I want this more than life. Добрий день тому, хто є в цьому дому, старому і малому, ще й поміцяту. Здорові були люди, добре вам тут на буде, буде день і спить, пити, веселіє сиді.
Lord. David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? And it goes like this, the fourth, the fifth, the mass-fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah. Так. Чи не обіцяється та інші одружитися з нами? Ні. Чи ти вирайся за своєю доброї волі, а не з примусу, маєш тверду думку і намір взяти тобі за чоловіка цього Юрі, якого ти перед собою бачиш? Так. Чи не обіцяється та іншому вийти за нього? Before I've seen this room and I've walked this floor. You know I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's so broken. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Сина и Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Вон мем мир всем. І духові твоєму, забуді єсмі тело його, от плоті його і от костей його. Всего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится к жене своей, и будет от два плоть едину. Тайна сия велика есть, а заглаголю во Христа его церковь. Обаче и вы по единому киждо свою жену сице да любит, яко же и себе. Помимо время оно, брак бескорни галилей себе, мать Иисуса в аду. Зван же без Ісус і ученіці його набрав, і не доставши вину глагола маті Ісусова к ньому вина не йому. Глагол Ісус, що єсть в ній тебе жено, не уприйде час мой. Глагола маті його слуга, пригласи женихарь, і прийди не глагола йому. Всяк чоловік прежде добре вино полагає, і да уб'ються на кушання. Thank you.
ходили і причащалися, сповідалися, разом ходили до цього святого храму. Зараз от і батькам вам, які швидко виросли, навіть не здається, сьогодні в цьому святому храмі всі ми рідні, близькі, друзі, знайомі. Молимося те, щоб Господь дав вам спільне життя. Життя в тому почутті кохання, яке ви один одного знайшли, в тому почутті любові, щоб Господь апостол Павло говорить, що любов на все абсолютно перемагає. Вона і довготерпить, вона і милосердствує. Тяжкі життєві шляхи бувають в кожного із нас, не тільки бувають, хоча на кожну вінчину зажу прекрасна квітка роза, але в неї є ще так саме і говорив преподобний наш філософ, коли життя прожити, це любові дарити. Але якщо ви будете мати це почуття, яке, з яким ви сьогодні прийшли до святого храму, ви абсолютно все переможете. Не забувайте цей храм, один одного любіть, один одного поважайте, це виконуйте і на заході Боже. Саме вас повинно бути. Що підстається, ви повинні це все разом переживати з місцем зусиллям, піти твердо по шляху, і якщо це ви будете все робити разом, вам все це вдасться. Хай же Господь нашими сьогоднішніми молитвами, молитвами до Всевишнього, дасть вам дійсно довге життя, що ви бачили і дітей, внуків, правнуки. І саме головне запам'ятайте, що все уповання на Бога. Без Бога не до порога. Будете вірити, будете любити, і сам Господь дав дійсно на мною чи дорога літа. Трохи траву ховай, їх попросить. Ну то можна взяти, якщо вже.
breathe.